В Ізмаїлі 14 грудня, в день вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС, біля пам'ятника, встановленого на привокзальній площі, відбулося урочисте покладання квітів. Це данина пам'яті тим, хто віддав своє життя в боротьбі з розбурханим атомом. У мітингу взяли участь члени Ізмаїльського союзу «Чорнобиль», міське та районне керівництво, представники духовенства та громадських організацій, а також працівники шкіл, музеїв, бібліотек, депутати міськради, студенти і школярі. Методист Палацу культури імені Шевченка нагадала хронологію тих трагічних подій. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофагу над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. За роки, що минули, ми всі пройшли складний шлях усвідомлення і переосмислення величезного комплексу проблем, пов'язаних з використанням високих і нерідко небезпечних технологій. Настояти в Свято-Покровського кафедрального собору Ізмаїлу протоієрей Євген Поліщук відслужив панахиду за покійними в результаті цієї страшної аварії. Присутні на мітингу ізмаїльчани вшанували пам'ять тих, хто захистив світ від чорнобильського лиха, хвилиною мовчання, після чого до пам'ятного знаку були покладені квіти. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.